Печиво Дніпро вважають одним із символів міста. Вперше його виготовили в 1967 році на Дніпропетровському заводі продовольчих товарів. Авторкою дизайну і унікальної на той час рецептури стала 30-річна Олександра Леонова. Головною його ознакою став зовнішній вигляд. Прямокутна форма здебільшеного формату, дніпровські хвилі по периметру і в центрі назва Дніпро. Печиво почало носити і неформальну назву «Смаки з дитинства». Донька авторки розповіла про один із секретів рецептури. Мама вигадала такий процент жирності і цукру, щоб воно пішло як цукрове, але у нього був вкус здобного печива. Оце такий секрет. А це бронзова міні-скульптура «Залікова книжка студента». Її встановили в університеті митної справи і фінансів. Саме тут, розповіла співавторка мініатюри і студентка вишу Ганна Самойленко, відбувся перший форум молоді Дніпра, з якого, власне, і розпочала своє існування молодіжна рада, її всілякі проекти і громадські участі. Ось такий подаруночок на честь випуску в цьому році, можна сказати, університету залишиться. Є пам'ятник Яворницькому. Є ракети. Той факт, що все це неможливе було б без належної освіти, врешті-решт от набуває свого визнання. І, зокрема, символом цього визнання є цей пам'ятник Заліковці, пам'ятник вищій освіті, який ми зараз з вами відкриваємо. Нагадаємо, що першу міні-скульптуру присвятили Олександру Полю, другу диригенту Гургену Карапетяну. Втім, це, кажуть, у міській раді тільки початок. В цілому у нас буде величезна історія, і кожен бажаючий містянин може ініціювати створення нової скульптурки. Це європейська практика в дуже багатьох країнах, в дуже багатьох столицях. Дніпро приєднується до таких європейських міст, і в нас тепер є також такий проєкт, який символізує історію нашого міста. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.